Від дому до роботи людина споживає близько 1000 рекламних повідомлень. Вони стали частиною поп-культури, яку неможливо відділити від повсякденного життя. Телебачення, радіо, транспорт, сайти, соцмережі, банери, борди, животи спортсменів, інтеграції у відомих блогерів та селебрітів в кіно та комп'ютерних іграх. Пройшли безтурботні часи, коли можна було уникнути реклами, клацнувши пультом. Вона вже як білий шум навколо нас, від якого не сховатись. Мільйони відео, фото, зображень та впізнаваних звуків. Але цей білий шум також і гуркіт двигуна сучасної торгівлі та економіки. Реклама – наймасовіша і найвпливовіша форма комунікації в світі. Саме тому вона давно стала невід'ємним інструментом в руках бізнесу. І саме тому її створення довіряють професіоналам. Мені подобається, як концепція однієї божевільної ідеї стає реальністю. Найкраща робота в світі. Тож ви отримали унікальну пропозицію 3 в 1 від Сквот. Замість одного фільму ви отримуєте 3. І в першому фільмі ми розкажемо, як бізнес і реклама спільно проходили шлях, сповнений яскравих злетів та епічних факапів. Сідайте зручніше, онлайн-екскурсія музеєм становлення української реклами розпочинається. Готові? Працюємо? Так, давайте почнемо. Але не з української реклами, а трошки раніше. З першої задокументованої реклами, а саме... Табличка в Єгипті, на якій писало щось типу «Я, Ріо, мешканець Крита, щось там з волі богів трактую сни». Умовно, так. І там якийсь його контакт, де його можна знайти, номер телефону. Але перша реклама взагалі вважається об'ява про продаж молитовника в Лондоні в якомусь там 15 столітті. Але все це скоріше протореклама. Первісна форма тієї реклами, яку ми звикли бачити в сучасному світі. У її становленні важливим був 1796 рік, коли німецький актор-любитель Алоїс Зенефельдер винайшов літографію. Це дало змогу створювати великі тиражі зображень, в тому числі і кольорових, наприклад, постерів. Ними обліплюють геть все, що можна обліпити. Те, що в нас є в айл-постінг, коли плакати чіпляють на паркани, і дуже часто завішували пошти, пост, stations. Тому і слово «постер» має таку назву, тому що їх ліпили на пошти. Багато цих зображень із часом стали легендарними, адже створювались на межі реклами та мистецтва. От, наприклад, Тулуз-Лотрек малював плакати для Кабаре, а Сальвадор Далі створив логотип для Чупа-Чупса. Я думаю, що в нас до радянський період це Нарбут і Жук, які робили такі історії, там ілюстрації для книжок. Це вже здається артом. Але я думаю, тоді, коли вони це брали, для них це була така халтурка, напевно. Хоча зараз ми дивимося на ці постери в Орсе, як на piece of art. Історія реклами розвивалася однаково, от геть всюди. Вона дуже сильно залежала від технічних відкриттів. Першою промисловою революцією у нас з'явився паровий двигун, і в нас з'являється вже що рекламувати, тому що в нас з'являється станок, в нас з'являється масове виробництво, в нас з'являється робітничий клас, який переїжджає з сіл до міст. Тоді в нас з'являється друга промислова революція, нам потрібно більше продавати, більше людей. Тож реклама тісно пов'язана з нарощуванням промисловості. А наприкінці 19 століття території України, що входили до складу Російської імперії, могли похвалитися розвитком промислових районів. Тож з'явилася потреба у просуванні товарів до споживача. Реклама в київських газетах тих часів дивує рівнем культури. 100 років тому кияни мали безліч способів витратити гроші та розважитися. Як і сьогодні, люди прагнули краси. Тому тогочасні маркетологи активно рекламували засоби особистої гігієни та косметику. В тому числі багато іноземних брендів, наприклад, мило Палмолів, реклама якого розповідає про секрет привабливості Ірки. Ось пропозиція повернути собі молодість, зафарбувавши сивину, а це покращити обличчя за допомогою ультрафіолетових променів. Крім звичних постерів, вивісок та публікацій у пресі, виникали й неочікувані інтеграції. Наприклад, у Харкові Лесь Курбас вставляв рекламні оголошення у свої вистави та навіть пропонував майстерно інтегрувати назву бренду в сюжет. Проте існування реклами на українських землях у складі Російської імперії закінчилось у 1917 році із введенням державної монополії на оголошення.
Тоді майно всіх рекламних агенцій конфіскували, а рекламу замінила ідеологічна пропаганда. Тоді ж західну частину України розділювали Румунія, Чехословаччина та Польща, тому реклама в цьому регіоні ще продовжувала активний розвиток. Львів був одним із перших українських міст, де стрімко поширювалась світлова реклама. Тому вже у 20-х роках електричні вивіски масово замінювали неоновими. А одним із найуспішніших львівських рекламників виявився той самий Роман Шухевич. У 1937 році він заснував «Фаму» – першу українську рекламну фірму на Галичині. За 2 роки компанія Шухевича розрослась у розгалужене підприємство. «Фама» займалася оголошеннями у пресі, кінорекламою та оформленням вітрин, друкувала рекламні буклети, виготовляла вивіски, рекламні щити і навіть мінеральну воду. Але Друга світова війна остаточно поставила хрест на підприємництві та рекламі на всій території УРСР. І в той час, коли в радянській Україні панували ізоляція та дефіцит, світова реклама продовжувала активно розвиватись, використовуючи новітні методи та технології. І тоді вже з'являється реклама в тому вигляді, в якому ми її знаємо. І, звісно, серед усіх цих реклам є найулюбленіші. Завдяки своїм сенсам вони захоплюють увагу аудиторії та надовго залишаються в пам'яті глядача. Я знаю, яку рекламу ти пам'ятаєш? Apple 1984. Це маніфест іншого способу мислити, будувати бізнес, діяти. Бат, WhatsApp. 4 друзів розмовляють один з одним по телефону, і коли вони додзвонюються один до одного, вони кричать Сок Робінсон. Я себе побачив, я відчув, як це цінно для дітей, коли поряд є справжній крутий батько, який тебе підтримує. Night, Dad. Night, pal. Hidden from the world, 24 elite players hold a secret tournament with 8 teams and only one rule. Ми збирали геть всіх зірок і знімали з ним прям такий короткометраж, вони там бігали, щось на кораблі, ще кудись. І, звісно, Impossible is nothing. What do you think I'm gonna do when they say women shouldn't box? Yeah, that's right. Rumble, young girl, rumble. Слова, які приписують Мухаммеду Алі, яких він насправді ніколи не говорив, але вони настільки пасували йому, що так до сих пір чітко з ним і асоціюються. Та якими б артовими та креативними ці реклами не були, створені вони як інструмент бізнесу. Реклама – це дитя капіталізму, можна так сказати? Ох, ти дуже гарно сказав. Так, якщо б не було капіталізму, не було б реклами. Ну, а де не було капіталізму, всі ми добре знаємо. Радянська реклама – це така агітація. І тобі всі вірять, бо нема альтернативи. Треба купити найкращі в світі там сапоги, але інших варіантів нема, тому, в принципі, ти просто кажеш купуй це, купуй це. Реклама – це продукт конкуренції. Якщо в тебе є потреба воювати за чиюсь увагу, тоді ти починаєш рекламуватися. А якщо ти один єдиний, тому в Союзі не було реклами в тому понятті, як зараз. Якщо в Радянському Союзі не було реклами в тому сенсі, в якому ми розуміємо її сьогодні, залишається питання, коли почалась новітня історія українського рекламного ринку? Питання, коли почався рекламний ринок України, воно таке доволі філософське. Таврія – автомобіль, який вироблявся в Запоріжжі і реклама якого отримала Канського лева. В маленьку машинку, в якій закінчився бензин, одну крапельку капнув і машина поїхала далі. Пам'ятаю себе у 12 років чи навіть раніше в цьому ланцюжку з цим прапорцем, десь на Житомирській трасі, перший момент піднесення такого національного.
І цей ланцюжок, я пам'ятаю, що це така ключова точка, після якої вже відбулася Україна. Радянський Союз як гнилий динозавр, просто розпалився і розтікся. Звісно, в Москві намагалися якісь вічні імперці, яких там просто не переводяться століттями, намагалися це все тримати, але у них не було ідей. Вони були банкрутами ідейними. І українці теж вперше за довгий час зібралися. Давайте вже встанемо нарешті самими собою. Буде тяжко, важко, ніхто не розумів, наскільки важко тоді. Але всі якось оптимістично на це дивилися, що воно все вийде. Якщо ми говоримо про 90-ті роки, головне, про що треба говорити, це бідність. Для мене ця бідність – це сльози мами в кінці тижня, тому що попереду вихідні, а немає їжі і немає грошей купити цю їжу. Це момент, коли цілу країну винули з розетки. Наш сусід Вітя алкоголик продавав бензин, який він там зливав з якихось машин. А мій дідусь, заслужений діяч мистецтв, ходив на Бесарабку, купував коров'ячу голову, тому що це було найдешевше м'ясо. Пам'ятаю МММ. Там був такий персонаж, господи, як же його звали? Його точно звали Голубков. Він такий повертається і каже: Куплю жені сапоги. Ще була ж ця прекрасна історія з Чумаком, Кашпіровським. Для мене це теж якийсь пласт. Люди, які сиділи перед телевізором і заряджали воду. У него останется на руке ожог потом? Да, останется немножечко. Достаточно тогда. Давай. Ну все, заберите, пожалуйста. Я народився в однокімнатній панельці на Борщагівці. У мене там потім півкласу сиділо, а півкласу стали алкоголіками, а й решта, хто залишився, працює на ринку. Я не був просякнутий цим через те, що мене батьки віддали на пласт. І в Мюнхені був один з таких діаспорських центрів. Ми з колегіумом, це от школа, в якій я був, нас відправили на місяць чи на 2 пожити у Париж. Троєщина, зима, все сіре, чорне, люди просто нещасні. І я потрапляю там в Парижі, в Макдональдс, в Le Grand Opéra. І я побачив перший раз світ нутелли, світ електронної гри Game Boy, 2-касетних магнітофонів, плеєрів. Я побачив, що люди вміють і живуть в цій красі і в доброті. Я побачив банальні штуки, що насправді люди посміхаються одне одному в ліфті, зранку вітаються незнайомі люди. І це повністю перевернуло моє життя. І потім, коли ти повертаєшся до себе додому в однокімнатну панельку, звичайно, це просто такий, як кажуть, disruption, це такий розрив. Дитина в 9 років, вона зрозуміла якимсь своїм мозком дитячим, що це ж несправедливо, чому вони так живуть і такі самі люди, як і ми, а ми не живемо так. Давайте жити теж так. Я написав статтю про компанію Duncan Київ на 1 сторінку. Моя зарплата на той момент була $28. І мені дали премію $100. Для мене це було, космічна річ. Да? І ти така, вау. З цих же грошей одразу плеєр касетний, і одразу купив 2 касети. І я пам'ятаю, що одна точно була Red Hot Chili Peppers, і я включив пісню, і там була пісня перша, яка пролунала, Under the Bridge. І І на руїнах цього народжується щось нове. Поліграфія, оцей запах журналу, який ти забираєш з типографії, це запах реклами 90-х років. Запах сплетен на кіно і телевидении в одному журналі. Основна реклама відбувалася в пресі. Київські відомості, бізнес, галицькі контракти, всі йшли туди. Якщо ти щось хотів продати, кондиціонери або продати завод, ти мав бути там. Реклама на телебаченні на початку 90-х це було таке, можна сказати, збочення. Це не був якийсь там креативний посил з якимось сторітелінгом, це було просто оголошення.
телефонуйте, і ми вам там продамо там, я не знаю, машини чи якісь там промислові речі. Магазин такий-то реалізує капусту оптом та в роздріб. І тоді почав потрошки з'являтися креатив. Канали, де показували якесь піратське відео з Джекі Чаном і Шварценеггером. Між фільмами були такі рекламні вставки якихось магазинів, які знаходяться в нашому районі. Здравствуйте. Добрый день, Сан Саныч. Какой хороший человек. Очень хороший. Хороший человек всегда в почете. Элитная итальянская обувь от Чезаре Паччотти в магазине Кристина. Ну, якісь дуже неформатні речі, не було взагалі обмеження 30 секунд. Ніколи. Просто таке відчуття було, що рекламу продавали на кілограми. Це була якась така більш інтуїтивна робота з цією задачею, коли люди були першопрохідцями, вони ще не розуміли до кінця, що треба. Але була потреба, був запит ринку, були гроші, були бюджети, і вони це робили. Це була така перша проба, але воно дуже швидко закінчилося і з'явилася реклама умовна іміджева. Коли ти просто рекламуєш якийсь бренд, якийсь товар, без телефону, там, без адреси, куди прийти. І фактично це був ринок адаптацій. Компанії, які його формували, це найбільші світові FMCG-корпорації, такі як Procter & Gamble, такі як Coca-Cola і інші схожі на них. Мені в першу чергу приходять в голову знов-таки реклама жувальних гумок. Ролик там, де дівчина поліцейська залишає телефон хлопцю на персі з Тімером. Пам'ятаєте цей ролик? Я пам'ятаю Юпі. Звісно, свята двіється – це Doublemint, Juicy Fruit і Spearmint. Я думаю, що символом реклами 90-х років мають бути йогурти. Больше, чем радость, да больше, чем вкус. Больше, чем йогурт. Эрмигурт. Ермігурт. Йогурт? Що це? Це як штучний інтелект зараз, да? Як ChatGPT. Йогурт. Вау. Ти пробував вже йогурт? Ні. О, попробуй. Рекламу Бумер. Така була гумка, яка надувалася до таких надзвичайних розмірів. Баунті, кокос, який падає і розколюється. Або Твікс, який такий... Найбільшими рекламодавцями були табачні компанії, тому що реклама табаку не була заборонена, і там 95-й рік, 94-й, 96-й – все було в рекламі табака. 60% бордів у вас була реклама сигарок. І воно для мене виглядало не як реклама саме товарів, а як реклама такого способу життя іншого, такого західного, прикольного. Ось купи цей продукт, спробуй і опинись не тут, на Троєщині, у цьому обіцяному під'їзді, да? А ось там, де такі красиві люди. Це портал туди кудись. Я думаю, що всі чудово розуміли, що вони, купуючи батончик, не опиняться на райському пляжі. Але взагалі той факт, що він існує, цей батончик, і його можна купити тепер, і хтось там бореться за твою увагу, що ти взагалі як людина і окей, як гаманець для когось важливий, і оце відчуття дало тобі такий запах влади, консюмерської влади. У тогочасній Україні ще не з'явилось достатньої кількості бізнесів, які задовольняли б запит багатомільйонної аудиторії. Звісно, повз такий шанс не могли пройти великі іноземні компанії. На цей ринок почали виходити основні рекламні агенції світові. Лео Бернет, Саачі, Маккен Еріксон, Мулін Лоу, BBDO, Ogilvy та інші. І це такий якийсь зовсім інший, ще більш космічний світ. Ага, цей світ вже насправді, йому вже там 100 років. В Америці це все давно вже відбувається. Керувати представництвами міжнародних агенцій мали люди з відповідним досвідом. Тому разом з агенціями з усього світу в Україну почали прибувати іноземні креативні директори. В принципі, в Києві було кількасот іноземців, не більше. Міжнародні агенції, які з'явилися, вони були за природою своєю
чимось зовсім іншим. Там були експати, і це були такі смільчаки, які приїздили як на Дикий Запад, як на Аляску в кінці 18 століття, щось тут будувати, ловити. Навіщо я йду в іншу сторону, ніж в Європу? Це дуже цікаве питання. Я вже тут працюю бог знає скільки років, і тут мені челенджів ноль. Поїду я туди піднімати ринок. І поїхав. Таке ж теж можливо, правда? Але це романтики так робили. Тому що мені було більш цікаво. Це був дуже молодий ринок. Там ще не було ні спеціалістів в достатній кількості, не було інфраструктури. Були українські проститутки і був Чорнобиль. Це було все, що було зв'язано з українським брендом в Словенії. Нічого другого. Я бачив шанси на успіх, тому це було місце, де бути і починати свій рекламний бізнес. Експати, які приїхали з Канади і з Америки, Дарко Скульський і Роман Кіндерчук, вирішили зробити свій відеопродакшн і зробили Radioactive. Вони знімали фотографії для бікбордів певний час. А потім стали найпотужнішим продакшн-сервісом в Україні і навіть взяли участь у створенні серіалу «Чорнобиль» від HBO. Але це станеться пізніше, тому повернемось назад до 90-х. Багато креативників, які захоплювалися іноземними рекламними роликами та бачили своє майбутнє в рекламній індустрії, прагнули працювати в мережевій агенції. Керівником Сачі на 5 країн був американець, якого звали Скотт Діл. Скотт Діл! Людина, яка мене взяла на роботу, це був естонець Рейн Ельмарович і Іда. Він приїхав на Toyota Land Cruiser 80. Фактично це була така Toyota Prado. І тоді для Києва це було просто... Зарплати в них були, дай Боже, там по $10 000 і більше, да, плюс бонуси. Тобто вони тут себе відчували причудово. Українська реклама дуже сильно має завдячувати експатам, які в нас працювали, які привезли сюди цей майндсет, цей підхід. Були вузи, які навчали такій дисципліні, як маркетинг, яка в реальності не мала жодного стосунку до того, що відбувається. Всіх кидали просто одразу в м'ясорубку. Ти тільки на своєму досвіді міг про щось корисно дізнатися, як взагалі це працює. З приходом мережевих агенцій тут найбільша цінність – це, звичайно, досвід. Вони були єдиним взагалі джерелом знань на той момент. У кожної агенції свій був там стратегічний байбл, який описував, як ми працюємо. І це просто допомогло швидше пройти той шлях, який Захід проходив там минулі 100 років. У тебе був доступ до міжнародної практики. Ти міг поїхати в будь-яку країну, взяти участь в якомусь міжнародному проєкті. Такого, що тут взагалі не було можливості зробити. Я поїхав на тренінг до Лондона в Saatchi & Saatchi. 3 тижні я слухав про те, що таке бренди, що таке колесо бренду, як презентувати креатив, які сторіборди. Я повернувся з цими знаннями в Україну, і ми почали вигравати. Перший клієнт, якого ми так виграли в креативному пітчі, це був Рібок. Було відкриття магазину на Хрещатику, і ми склали кілька таких кросівок. Вони були схожі на метелика. Вони були на блакитному фоні. Було написано «Весна в магазині Рібок». І одну з таких наклеїк я наклеїв на вікно в себе в кабінеті. І ось я нещодавно їхав по Преславинській, підняв, вона досі там, майже 30 років. Тоді я купив мамі в подарунок пральну машину, і вона дуже плакала. Такій вбитій радянській квартирі без ремонту, але там така космічний корабль. Мені здається, це був Індезіт чи Арістон. Потім сталася криза 98-го року. Це перша така серйозна криза, яку ми пережили. Не будет. Не будет девальвации. Все, твердо и четко. Твердо и четко. Чорний вівторок, коли впав фондовий ринок в Росії, і він зачепив дуже сильно всі пов'язані ринки. В мережевих агенціях теж почалась криза. 99-й, 2000-й рік ринок ще так оговтувався від кризи 98-го року, і він був складний. Ми вперше полетіли 4 людини в Кани, повернулися і сказали, ми будемо пробувати, але, здається, ми ніколи Кани не виграємо. Хоча треба пробувати. Для мене точка старту великої кар'єри в рекламі – це
березень 2001 року. До нас звернулася компанія з Вишневого. Вони хотіли рекламувати магазин, який називався «Родовід». Приїхали. Ну це, вбита овощебаза. Якісь пташки літають, вантажівки їздять. Але ціни відсотків на 50 нижчі, ніж в центрі. І ти дзвониш клієнту, кажеш, слухайте, у вас логотип не дуже красивий, можна ми новий намалюємо? Вони кажуть, так, але ж ми там сьогодні чи завтра треба це віддати вже в друк. Ми кажемо, та ми встигнемо. І Льоша Сая, пам'ятаю, він так на мене дивиться, каже, ну що я можу намалювати? Я говорю, ну що, намалюй возик. Каже, ну возик, добре, намалюй возик. Ну він малює цей возик, розтягує цей шрифт. І, в принципі, каже, ну нормально, давай червоним зробимо. Ну давай, зробили червоним, відправили клієнту по факсу, мені здається. Він каже, окей. І 1 квітня 2001 року запустили велику рекламну кампанію для вже гіпермаркетів Фозі, які народилися за 3 тижні. 6 місяців народжуються бренди Сільпо, Нежин, Міхков, 220, Шампанське Одеса. Танцювала риба з раком. М'яко. 220. Є контакт. Чізбургер усього за 2 гривні 50 копійок. Прорив української реклами – це було поєднання двох речей. Це те, що ринок в цілому перестав бути хаотичним, і люди зрозуміли брендінг, люди почали створювати послідовні бренди. І друге, вони зрозуміли, що масштабні інвестиції повертаються. І вони стали інвестувати в медіа, вони стали інвестувати в продакшн. І це такий вертикальний зліт. В 2000-ні роки продовжували, я би сказав, таку гегемонію великі рекламні мережеві агенції. Нашими руками, власне, робили якусь таку рекламу, схожу на західні зразки. З такої би я залег на капремонт. З часом еволюційним ми почали створювати якийсь такий власний креатив. А знаєш, як у Новгороді називають наше пиво? Як? Пиво. Львівське пиво. Саме українські, саме там українськими мізками, українськими руками для українських брендів. Толя, привіт, ти де? А я на морі. Тоді ще ми не знали, що таке меми, але оце й були меми, елементи культурного коду нашого. Ай, молодець! Рошен, я їду додому. Я бачу навколо каміння і квіти. Коли закриваю очі і треба пригадати одну найкращу рекламу України, то це от вона. Я не знаю, хто її, до речі, зробив. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі, і завжди нові. Грач, привіт! Що за музика? Пісня хороша, про життя. На, послухай. До патріотизму України в першу чергу мали пряме відношення Шевченко і Кличко, тому що Україна вперше почала вигравати як Україна. Це підхопили кілька типів брендів. В першу чергу це були пивні бренди. Оболонь, народжується бренд Чернігівське, народжується бренд Славутич, і вони починають інвестувати в український патріотизм, як традиційно роблять пивні бренди. Проговорює, ми українці. П'ємо Оболонь, вболіваємо за Україну. Ти вболіваєш за Україну? Ти готовий на все заради нашої перемоги? У нас, українців, є те, що нас об'єднує. Це був початок помаранчевої революції, а у нас Хрещатик 15. Я припаркувався біля офісу, і десь в обід до нас почали приїжджати друзі, клієнти і так далі. Ми пішли на Майдан. Вже змонтували сцену, а людей не було. Чому немає людей? Хтось в Фозі каже, тому що зараз 5:30, зараз закінчиться робочий день, і всі будуть. І 6:30 я повертаю голову, оці всі схили, які йдуть до Жовтневого палацу, все в людях. Все в людях. І оце було почуття ейфорії, почуття того, що народжується нова Україна, народжується щось інше. Пару годин на Майдані, біжиш в офіс, пишеш презентацію з вікна «Ющенко, Ющенко». Нас клієнт попросив
з ними сходити в банк і презентувати рекламу кредитному комітету. І він брав кредит на запуск коньяку, і банк йому мав повірити. І він попросив, щоб ми, як агенція, прийшли. І це було доволі цікаво, бо це був коньяк Грінвіч. Для нього це була ставка «пан» або «пропав». Ми тоді вже були обмежені на рекламу алкоголя. Ми купили перші позиції в рекламному блоці. Але 23-я година. Тільки з 11-ї. Уявляєте? І в цей момент відбувається революція. І вся країна сидить в новинах телевізійних до першої ночі. І вся помаранчева революція, всі рекламні блоки починаються з нашої реклами коньяка. І він отак от злетів. Грінвіч. Нагорода собі. Коли революція перемогла, то я думаю, що це було відчуття абсолютного польоту. Оптимізм, і ось ти просто розправив крила. І я можу сказати, що оці справді наступні 3 роки, 5-й, 6-й, 7-й, 8-й, це ось такий підйом. Ринок зростав, напевно, на 30, 40, 50% рік до року. В індустрії був фантастичний азарт, фантастична конкуренція, фантастичне єднання. Було багато грошей, дурних грошей. В 99-му році, в 2000-му, ми знімали ролик для Київстара, який коштував $50 тисяч за 30 секунд. І це була подія. Це 50 тисяч. Ніхто не міг повірити в це. А потім пройшло 10 років, і у нас там найдорожчий проект коштував 930 тисяч євро, коли ми знімали в Африці щось там 12 знімальних днів. Донецький клієнт кондитерський знімав ролики з бюджетом в Україні там за $1 мільйон і вище. Задля 2 сцен окремих збирається, не знаю, команда 50 чоловік і їде в ЮАР, тому що тільки там, на думку креативного директора, є якесь конкретне сонце з конкретним піском. І такі, та бля. І мені здається, що в певний момент агенції вже почали, і навіть клієнти, мірятися, в кого дорожчий ролик. Звичайно, це був золотий час. Чому? Тому що це був, в принципі, золотий час в економіці України. В цей період не тільки рекламний бізнес, всі бізнеси хорошо розвивалися. В якийсь момент все просто взорвалося. Все, що от я собі намріяв, от все те і відбулося. І коли я потрапив в Лео Бурнет, це було агентство мрії. Це реально люди мрії, проекти мрії. Тобто в нас були серйозні клієнти. Це була дуже велика відповідальність. Це було все дуже серйозно. Обирай. Хортиця. Хортиця. Абсолютна якість. Та вечірки були кожну п'ятницю. З п'ятниці на неділю були вечірки. Ми всі ж креативники. Нас неможливо ніяк обмежити. От я би так це назвав. Що ми хочемо, то ми і робимо. Алкоголь був, його було багато. Ресепшн о 6 вечора перетворився на бар. Міліція приїздила в офіс. Нам було скільки? По 23, по 24, 25 років. Це, дух молодості. І ми ж такі всі круті, ми робимо рекламу, ми видумуємо те, що дивиться вся країна потім по телевізору. Я пам'ятаю, як Оля заливала з 2 пляшок комусь в рот, а з одної віскі, з іншої текілу. Ось так от. Мені батько подарував Suzuki Grand Vitara. І я так радів і так всіх любив, що на одній з вечірок в Лео Бурнеті якось, так сталося, що в мене люди на криші цієї Grand Vitara, і я їх возив по паркінгу Лео Бурнет. І, звичайно, вони мені погнули кришу цю. І потім я все життя з погнутою кришею пам'ятав, як ми в Лео Бурнет їздили. А в понеділок всі свіженькі приходили працювати. Але тоді не було такого, що ти розділяв роботу і життя. Тобто моє життя, воно тут і є. Ми були захмарно круті. Нормальний був час.
Мені тоді було 28 чи 29. Я помилково вирішив, що я вже готовий до пенсії. Ну а чому ні? Якщо в тебе зростає дохід кожен рік, там в 1,5 рази, всі там вау, в захваті і так далі, все працює. Зберігайте спокій та депозити в Ощадбанку. Єдиний в Україні банк, який має державну гарантію збереження 100% грошових коштів громадян. Але потім трапився 2008 рік. У вересні перший тривожний дзвінок. Вкладники одного з найбільших Промінвестбанку не можуть отримати свої гроші. Почались проблеми фінансові у клієнтів, і ці багаті агенції стали почувати себе не дуже багато. Коли кризис, спочатку економляться гроші на рекламу. Переживемо рік-два без реклами якось. Ми втратили найбільшого клієнта, звільнили в один день 60 людей. Всі дуже напряглись. Я пам'ятаю, як в один день агенція зменшилася десь на 40%. Жовтень 2008 року – це там чорний місяць, момент, коли мені треба було за один день звільнити 40% співробітників. Заходить співробітник, я кажу, на жаль, ми попрощаємося. І це було, напевно, найболючий мій спогад про взагалі весь бізнес. Я звільняв людей, які були молоді, красиві, талановиті, і я знав, що це не дуже справедливо. Але весь ринок був в такому стані. Якщо ти не змінишся, то ти просто йдеш виходиш через вікно, як ти це називаю. Все, до побачення. Ніхто не отримує задоволення від того, що відрізає собі руку, для того, щоб вижити. Це було краще, ніж збанкрутіти. Прийшло 8 місяців, і я зрозуміла, що не було вихідних взагалі. Я в відпустку не ходила тоді, здається, роки 3. І на роботі ти, як вдома. Мівіна домашня. Смак як вдома, настрій як треба. І ми встояли і продовжили працювати. Але в мене вже було тоді відчуття, що щось змінилося, що ринок не буде такий, як до цього. Кожен зріст, він відбувається через біль. І я думаю, що це, в свою чергу, дало поштовх до того, що в Україні з'явилися перші маленькі незалежні агенції. Мережеві агенції, як правило, більшість своїх грошей отримували від мережевих клієнтів. Якщо в світі BBDO працює з Марс, то, відповідно, Марс свої бюджети витрачає в Україні теж з BBDO. Таким чином, ти був впевнений, що в тебе завжди будуть гроші, в тебе завжди будуть клієнти, і це від тебе не залежить. Їх тобі дарують. Це були великі компанії з найбільшими брендами. І були не дуже відомі бренди, до яких рекламний ринок ставився зверхньо. Вони їх називали локальний бізнес. Локальний, другосортний. Хлопчики з села до них прийшли. Так? Ми проаналізували наших клієнтів, і я зрозумів, що я більше не хочу працювати з корпораціями. Що мені здалося, що майбутнє за підприємцями. Тому що вони були живі, готові до ризику, вони були готові довіряти, вони були готові інвестувати. Але мої партнери мене не зрозуміли. І ми не домовились. Коли всі йдуть направо, тобі треба йти наліво. Зараз я можу спробувати, і якщо я не спробую, я собі цього потім ніколи не зможу пробачити. І я зробив Федерів. Лео Барнет, ми зустрілися втрьох. Єгор Петров, Павло Вржеч. На той час він був клубнікін. Окремий такий вундеркінд. За його великою участю 5 років поспіль Лео Барнет ставав найкреативнішою агенцією України. Куриця, яка несе золоті яйця. З Пашою ми зробили цікавий проєкт для фестивалю реклами Art Directors Club Ukraine. Була дуже проста геніальна ідея, що члени журі цього фестивалю, які будуть журити твої роботи, вони не твоя мама, да? Бо для твоєї мами все, що ти придумав, це завжди геніально. Да? А вони такі суворі члени журі. І ми взяли 5 креативних директорів, найвідоміших, і перевдягли їх в мамини халатики, і зробили таку компанію, яка отримала тоді на фестивалі «Канські леви» шорт-ліст. Це було досягнення. Мами щасливі. І якось на цій хвилі Паша до мене підійшов і каже: а давай звільнимося завтра з Лео Барнетом. Я кажу, давай. І почалася банда.
Ми хотіли, звичайно, втерти носу мережевим жирним котам. Ви знаєш, як відкривають бізнес, то у них є бізнес-план, у них є інвестор, у них є там перші клієнти. У нас цього нічого не було. Ми були дуже креативні, відомі, але ніхто до нас не побіг. А ми собі поставили на мету, ми маємо бути всюди. У нас навіть офісу не було великого, там якась квартира, і ми там в себе робили такі пінг-понг-турніри. Ну, чому пінг-понг? Не знаю, тому що звучить прикольно. І от на один з тих турнірів завітав маркетинг-директор Пуми. Це призвело до нашого першого величезного проєкту з реальним чеком великим. Що, якщо твоя дівчина стане твоєю улюбленою командою? Уявіть слова, які б ви їй сказали. В ім'я футболу та кохання ми створили спеціальну онлайн-платформу, яка виглядає точнісінько як справжній фан-сайт футбольної команди. Зі справжнім онлайн-магазином, який ви можете повністю присвятити своїй єдиній дівчині. Якщо казати про конкуренцію банди на той час з мережевими агентствами, то у руля мережевих агентств були менеджери, а банда була створена 3 креативниками. Схожа історія на інші легендарні агентства у світі, там на Droga5, на Wieden Kennedy, на BBH. Майже всі легендарні креативні агентства в світі, вони на своєму початку створені креативниками. Ми завжди робили ставку на такий наївний, дитячий, чистий креатив. А Федорів – це навпаки, це приклад дуже крутого, дуже потужного агентства, але яке створено першочергово управлінцем, тобто бізнесменом. В рекламі не люблять дешборди. Що таке дешборд? Цифри. З одного боку, ти мислиш творчо, да, і тобі треба емпатія, тобі треба емоція, але з іншого боку, ти мислиш математично, як підприємець. І багато моїх колег на ринку, вони не хотіли брати в руки цю другу руку. І те, чому відбулася компанія Федорів, в чому був її магічний інгредієнт, що ми не зупинилися на рівні цього креативу, не зупинилися на рівні рекламних стратегій, як нам витратити рекламний бюджет, а ми почали з власниками говорити про продукт. Коли ми почали працювати з норвезькою компанією Герзунд, вони хотіли створити магазин, в якому буде морожена риба і охолоджена риба. А ми сказали, ні, нам треба зробити зовсім інший рітейл. І ми працювали тоді з архітекторами львівськими, да, які побудували оці білі крижані штуки, розробили цю білу крижану торгівельне обладнання. Ми знайшли психологів, які наймали людей, тренували їх, і ми прийняли рішення, що це будуть такі бородаті хіпстери, як барбари, да, продавати рибу. Перший комплект співробітників Герзунду, я особисто їм читав лекції перед відкриттям. І у нас перші записи в книзі. Прикро, що окрім риби ми не можемо купити ваших продавців. Must say I'm really impressed by what I see here. This is a magnificent shop. Як правило, агенції казали, це не наша робота. А ми казали, це і є наша робота. Нова пошта хотіла на наружку якусь рекламу, ми сказали, ні. Вам потрібно не наружку, а на ТВ. Вони казали, як ТВ? Ми казали, так ТВ, тому що ви національний оператор. Але ви не готові. Вам треба 1,5 роки перероблювати свої відділення, щоб бути на ТВ. Ви хірово брендовані, вибачте. І вони нас почули. І ми рік готувалися всередині до того, як вийти в ефір. Це є креативна бізнес-трансформація разом з клієнтом. І ти з ним говориш, який продукт, яка ціна. The next big thing. Левова частка наших підприємців, вони все-таки не мислили до 2014 року тим, що російський ринок, не наш, він не потрібен і так далі. Я думаю, я фантазую, що більша частина підприємців навпаки думали, це ж найбільший ринок, найближчий за ментальністю, як тоді було популярно думати. Нам же найпростіше туди вийти, ми розуміємо цю мову, ми там на-на-на. Россия – щедрая душа. 3 богатыря. Владимирский стандарт. Иномарочку прикупили. Да наше это. На той момент, порівнюючи ринок Києва і Москви, багато хто думав, що ринок Москви більше, наприклад, в 2 рази, а він був більше в 30 разів. Де були самі круті продакшени, де були самі круті компанії, де самі круті контракти? В Москві. Московський BBDO, там працювало 800 людей на 5 поверхах. Це була машина величезна, які робили дуже крутий продукт.
Європа нас не помічала. Ми дуже маленькі для них були, для світових брендів, для світових компаній. Тому їм простіше було сказати, ну, Москва, ти за все відповідаєш і відповідаєш за Україну. Москва була дуже часто регіональним хабом. Всі клієнти вважали, що якась реклама, вона підійде як для російського, так і для українського ринку. Тому, як правило, робили якийсь один ролик, запускали його в Росії, в Україні з різною озвучкою. Наш салат буде сьогодні головною подією. Дякую. Будь ласка. Свекла. Конец твоей блузки. Как? Да не страшно. У меня есть новый лоск-интенсив. Креативний клас наш, московський, пітерський, Єкатеринбург, агенція «Восток». Да? Ми всі зустрічалися на одних тих самих фестивалях. Спочатку в Києві, потім в Каннах, потім ще десь. Так було. За 2 дні до анексії Криму я був в Москві в рамках школи «Ікра». Я представляв Київ на міжнародному змаганні. І ми перемогли всі команди з Москви, ми перемогли всі команди з Пітера, всі команди з Мінська. І на наступний день почалася анексія Криму. І замість того, щоб там піти на якийсь там їх вечерю якусь, де мали компанії робити пропозиції щодо співробітництва і пропонувати роботу, я просто сів в потяг і поїхав додому. Пробудження було дуже болісним, тому що ціна була дуже високою. І ми почнемо воювати. Починається АТО, так зване, ООС. І це протверезіло багатьох. Це змінило нас дуже сильно. А саме тоді почали слідкувати за те, щоб навіть вся онлайн-реклама була українською мовою, з'явилися квоти на радіорекламу, здається, да? Хоча по-хорошому це мало статися дуже давно. Багато міжнародних компаній, вони зрозуміли, що так якби працювати не буде. Почали відокремлювати, ділити регіон по-іншому. Проте великі бізнеси продовжували тримати філіали в РФ. На полицях супермаркетів лишалися російські бренди, а їхні актори продовжували грати в українській рекламі. Тому ніхто не поспішав прощатися з рекламною індустрією країни-агресора, як це сталося 2022 року. Це типу неприємно, але мені здається, це правда. Але були і ті, хто одразу обрав інший вектор для свого бізнесу. Ми з моїм братом та партнером Олександром Тодорчуком від Революції Гідності постійно говорили про те, що ми хочемо створювати тільки щось ціннісне, щось, що приносить якусь користь, має сенс. І я добре пам'ятаю цю розмову з Андрієм. Він спитав: скажи, чому ви не робите тільки те, що ви хочете, те, що ви вмієте, те, що вам насправді вдається добре? Я сказала: ми дуже хочемо, але я дуже боюся, що втрачу все. І він усміхнувся і спитав: коли ти кажеш, що ти втратиш все, яке конкретно все ти маєш на увазі? І я замислилась і зрозуміла, що я не втрачу нічого. І так ми стрибнули в цю історію під назвою «Гресь Тодорчук». Окрім креативників, за часи незалежної України виросло нове покоління маркетинг-директорів, які працюють в українських компаніях. Саме за ними останнє слово – чи затверджувати божевільний креатив, зображений на презентаційних слайдах рекламної агенції. Щоб ви побачили круту рекламу, маркетинг-директорам потрібна сміливість. І класно, що їм цієї сміливості вистачає. Такий довгий стіл, дуже багато людей сидить, всі в піджаках. Звісно, в залі така мовчазна тиша. Я кажу: ні, ми будемо працювати з бандою. Ми будемо працювати з бандою. Антон сьогодні вийшов із дому і купив собі кави через Приват. Доїхав до офісу через Приват. Позичив у Толіка через Приват. Закинув борг Ярику через Приват. Хотів купити квитки в Бердянськ через Приват. Але Приват підвис. Тому Антон взяв і написав: як же ви знов нічого не робить. Антоха, оці твої коментарі реально нам допомагають. Беремо і робимо, це легенда. В юзера щось не виходить.
І він матюкає Приватбанк, він приходить в Фейсбук і пише, який Приватбанк поганий. І люди не знали, що цей банк, який вони обсирають, це той самий банк, який робить дуже-дуже багато для того, щоб розвивалося життя в Україні, щоб економіка працювала. Ми сказали, так, ми не ідеальні, ми далеко не ідеальні, але ми все одно робимо більше за інших. Згодом, знаходячи нові підходи в комунікації, український креатив почав виходити далеко за межі звичного телевізійного формату. Те, як комунікувала до цього Моршинська, це було, типа, пий водичку, будь здоровий. А що, якщо ми зробимо інструменти, які будуть музику створювати виключно за рахунок течії? Ми пішли до Жені Манікена, онуки. Давайте разом спробуємо записати музику, яка створюється цією водою, яку ми п'ємо. Наша команда їздила, досліджували річки, досліджували місця, як ці барабани поставити, колокольчики, чаші. І потім це все записувала. Це був, мабуть, єдиний проєкт в Україні, на презентацію якого прийшло 20 чи 30 тисяч людей. А далі креатив з етнічними мотивами вийшов не лише за межі звичного формату, але й за межі України. Цю айдентику будуть бачити 600 мільйонів людей, тому це і буде Україна. Ми маємо це зробити на найвищому рівні своєму, якому тільки можемо. І так це і відбулося. Ми всі закрилися в одній кімнаті великій, і ми за місяць народили цю айдентику. І, як на мене, це за всі роки існування Євробачення, це найкраща, найпотужніша айдентика цього конкурсу. Це був перший Каннський лев в Україні. Проте такі нагороди ми отримуємо не лише завдяки напрацюванням минулого, але й інноваціям з майбутнього. І це символічно, що наш Каннський лев, який у нас є, він же не за телевізійну рекламу і не за дизайн, а він за Creative Business Transformation, коли креативне рішення має великий вплив на життя людей і на бізнес. Якщо подивитися на мапу агенцій України, там дійсно є мережеві агенції, і вони були там дуже круті. Потім їх почали зміщати агенції нової генерації, знов-таки там банда Федорів, які свого часу зробили переворот креативної гри. Так, вони показали, що і незалежні агенції можуть бути класними. А потім від них почали відпочковуватися, так з'являтися цікаві маленькі агенції. В тому числі і мої учні, це Ілля Онуфрієнко, який відкрив свою агенцію Бікерстаф, Рома Гурбанов з Іллею Почкуном, які відкрили тактику. Майже там кожні півроку з'являється якась нова прикольна студія, якесь нове прикольне агентство. В цей час також з'явилась школа Сквот, яка об'єднала теперішніх та майбутніх креативників. В мені досі сидить велика емпатія до людей, які в якийсь момент приймають рішення почати свою справу, ризикнути всім, що у них є, для того, щоб побудувати щось з нуля. Це от моя гордість, так, що я створив з друзями щось, що далі дало імпульс новому. Ми зараз маємо таку культуру незалежних агенцій маленьких, і ми маємо великих і маленьких українських виробників, які користуються цими послугами вже як рутина, як звичайна справа. Кожен проєкт – це скарб, але є, звісно, проєкти, які більше зацікавили людей, суспільство. Ми завжди створюємо кампанії, в яких є соціальний або культурний імпакт. Якщо ми будемо щось робити, то ми будемо завжди думати про те, як воно буде впливати на суспільство, чи яку культурну цінність ми зробимо. Так, ми давно працюємо з патрульною поліцією. Так? І одна з кампаній, які ми разом зробили, вона називалась «Місця для роботи штрафів», і вона зверталася, власне, до водіїв, до їхньої свідомості з меседжем про те, що ми розуміємо все,
а будь ласка, не паркуйтесь там, де не можна паркуватися. Що ми зробили? Ми вибрали 100 місць, де найчастіше в центрі Києва неправильно паркуються, там, де паркуватися ще й небезпечно дуже, тому що це близько до перехресть або до пішохідних переходів і так далі. Нанесли 100 таких великих паркомісць, на яких писало «це місце для любителів штрафів». І воно впало в купу медіа, на телеки і так далі. І вони навіть досі ще є, тому що фарба якась така нормальна була, а вибачте, компанія... Укравтодор не пожалкував. Ні, ми робили разом з ними, і здається, її там уже років 4. Я навіть боюсь думати про імпакт. Ну, про охоплення, точніше. Про охоплення, так. Цієї компанії, тому що вона ще... Хоча задача була просто нагадати... Що паркуйтесь нормально. Так, і паркуйтесь нормально. І можна просто зробити знов-таки плакати, зробити ролик і сказати «ось». І зробити банерну рекламу. Але це не наш шлях. Що ми знаємо про острів Хортиця? Ну, щось чули. Його ж в Україні знають всі. Це був доволі гучний проєкт на замовлення Офісу Президента. Коли ти там дійсно можна відчути якусь, я не знаю, як би це дивно зараз не звучало, якусь енергію. Хтось тут був і знає про особливу силу, яку складно описати словами. Описати складно, та можна відчути, побачити, вдихнути і навіть торкнутися. Бо справжній острів Хортиця відкривається тим, хто готовий відкритися йому. Ідея головна полягала в тому, щоб не розповідати навпаки людям про цей острів, а скрити його, приховати, щоб він викликав питання. І щоб ці питання хотілося десь відзнайти, відшукати, доторкнутись. Тут серце острова розкривається ширше, що глибше ви з ним знайомитесь. Тут за абстрактними фактами ховаються сторічні таємниці. І якщо ви готові їх відкрити, вони покажуться у всій красі. У Велі був завжди такий суперфестивальний фокус. Брати нагороди, робити кейси, які, в принципі, виходять за український рекламний ринок. Йому вдалося теж стати в якомусь плані феноменом, що на другий рік існування агентства Bickerstaff вони виграли Канського лева. Бронзового в дизайні в категорії брендінгу. Банда йшла до свого першого 6, Ілля зробив це на другий рік. Ми маємо розуміти, що насправді ми всі є частина великого світу. Треба намагатися завжди конкурувати на глобальному рівні, якщо ти хочеш досягнути справжнього успіху. Ось це шлях, і ми маємо його прагнути. Те, що нас світова родина рекламна впустила до себе на вечірку, це так. Я думаю, так. Україна вже там заходить не як бідний родич. Так, Україна бере металеві леви в Канах. Ми вже взяли перше срібло, але ще не взяли перше золото, у нас немає гран-прі, тобто є ще куди розвиватися. На початку 90-х ми мріяли опинитись в іншому світі, де є Нутелла, Геймбой та Найкі. Ми колекціонували атрибути західного способу життя і цінності. І поступово почали створювати цей світ тут, в Україні. Суто логічно, ми думали, що чогось ми не розуміємо, чогось ми не знаємо. Мені здається, що в цьому і була проблема, що ми на них дивилися і думали, як зробити, як вони, а не як зробити, як ми. Їм цікаво почути щось автентичне, щось з твоєї країни, з твоєї культури, про що вони, скоріш за все, не знали. Україна дуже така дивна країна, вміє адаптуватися до будь-яких важких ситуацій. Ну, тобто турбулентність – це вже навіть не новина, це просто стан речей. Тут все валиться, тут якийсь там ідіотизм, і через це все створюєш. Виходить, що тоді криза – це наш нормальний стан. В часи кризи ти завжди шукаєш свою ідентичність. І ми, шукаємо цю свою ідентичність. Тому саме зараз ми маємо історичну можливість. Зрозумівши свою унікальність, транслювати себе та свої цінності світові. І в нас ще багато всього попереду. Багато важкої роботи, але це означає, що й неодмінно багато успіхів. Бо ми все ще на самому початку. Історія становлення українського рекламного ринку – це історія про те, як ти збираєш літак вже в польоті. Це перехід з моменту, коли ти був ще підлітком, до моменту, коли ти дорослий. Це так само історія становлення українського бізнесу.
Хтось у 2003 році зробив крок вперед, хтось у 2004-му, ніби кожен із нас щороку чиясь нова черга зробити крок вперед. Створюй те, що ти вважаєш за потрібне, щоб не сталося. В цьому є ідея. Давай, створюй вперед. Ти зможеш. Не стримуй себе. Не придумуй собі неіснуючих обмежень. А те, що буде складно, це гарантовано, це факт. Всі стануть сивими. Але якщо життя – це пригода, то навіщо в остраху сидіти і боятися? Якщо думати, аби чогось не сталося, нічого і не станеться. Я раджу дуже одну бізнес-книгу. Вона називається «Три поросятка». Ніф-ніф, ноф-ноф і наф-наф, які будували свої будиночки. А вовк, він є. Акційна пропозиція від Сквот триває. І в другій серії ми розкажемо, як рекламна індустрія долає труднощі, а креативники, об'єднавшись, стають на захист державного бренду.